Сьогодні відпрацьовувались прийоми використання штатних позицій. На даний час підрозділ озброєн пістолетом-кулеметом МП-5 та пістолетом Блок 17. Перевагою є, перш за саме, набої, які використовуються зброя. Це той самий калібр 9х19, що в пістолету, що то пістолету-кулемету. Це дуже зручно для користувача. На відміну від попередніх зразків зброї, які ми застосовували, ця доволі досі зручна на кораблі. У більшості випадків зброя застосовується не тільки у статиці, а після фізичного або морального навантаження. Тому під час тренування ми також проводимо стрільби під час фізичного та морального навантаження. Навички володіння цією зброєю потрібно довести до автоматизму, тому тренування проводиться дуже щільно.